британської армії. І всі ці 30 років я співав з дружиною, тепер я її співаю сам, бо лишився сам. Боже, Боже, Відіане, ти чого, скажи, з пастині здаєш? Ти зі скольки? Пісня про трьох братів. Я ж мене ж дотичу, чому ти цю не співаєш? Ой, там у лузі, при дорозі, червоні ружі зацвіли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли. Ой, там три браття молоді за Україну полягли. Їх було троє, тільки троє, мали гранати папашки. Вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви, кати бої.